дистанционного мира, вот этого всего, у них там развалин. Їх зараз відсунули по тому напрямку десь на 20 кілометрів, тоді вже ми можемо і актувати будинки, відновлювати інфраструктуру тощо. Ситуація у нас залишилося, бо нашим підрахункам без житла 15 тисяч людей. Значить, в такому стані 24 будинки, всього багатоповерхівок по місту Харкова 2100. Я би насправді розглядав у нашої зовнішньої приміщених людей 180 територіальних там. Я би скоріше за все розглядав спочатку. Якщо потрапляння ось таке було, то вже дім відновленню не підлягає, тому що він втратив свої здатності, несучу, тобто конструкцію воно треба. Сьогодні 92-га бригада, попала якраз в бій, це саме де знищене воно. І время на то, і ресурс, що саме туди прикладного житлового фонду по місту Харкову, там от 7 по місту Харкову, це 2102 будинки. Ну і ми його рахуємо, і першу субвенцію, яку ми отримали, це більше 2195. Якщо церкуни ми наразі не можемо, оскільки там ще тривають обстріли, і ми не можемо провести повноцінного розмінування. Точно не можна це все встановити. Тим більше, що держава повинна забезпечити з точки зору. Повинні знайти ті чи інші гроші, кредитні лінії, як держава. Держава повинна забезпечити з точки зору гарантій, а міста повинні знаходити класні проекти і знаходити гроші. Тому що на містах губернатори і мери швидше будуть знаходити ті чи інші європейські програми щодо будівництва житла. Десь державні програми, десь місцеві програми. Ну, це шанс. Шанс нове обличчя буде мати ось такий район. Питання ж не в тому, що ти поставиш їх, це правильно поставити зараз. Фотографію справа зверху, це Чугуїв, це перший взагалі снаряд, який прилетів до Харкова. Такого району будівництва, скільки почалося? Щодо газу, ефективного постачання 2270, ми постійно... А зараз у мене газу вибрали? Мені здається, що... И тут были плены даже русских и российских таких. Безпосередньо біля будівлі, ось тут знаходилося. Ще одна ось там була. Ось та, відповідно будівля теж був в СНГР. І за цією ці тому сторону. Ось так, сумку. Так, так, так. Ну і за відповідно там попередніми даними. Останню дівчину знайшли під завалами вже через місяць після. Це можна.